Вони дуже схожі між собою. У них один на двох день народження. Вони не можуть обійтися без товариства один одного. Два восьмирічні братики, двійнятка, Іванко та Нікітка, мають ще й одну на двох біду: хворіють на ДЦП. Малюки після народження два місяці поспіль провели в дитячій реанімації. А коли їх виписали з лікарні, в родині трапилося горе. Несподівано помер тато малюків. Усі клопоти лягли на плечі мами дітей, а хлопчики були в дуже важкому стані. У 10 місяців братикам поставили діагноз ДЦП. З того часу мама докладає титанічних зусиль для лікування дітей, і вже досягнуто значних результатів. Але для того, щоб закріпити здобутки, потрібно продовжити реабілітацію. Проте сума потрібна для проходження курсу дуже велика, і мама просить усіх небайдужих допомогти її діткам. Щоб хлопчики змогли стати на ніжки.